Вінниченка Софія Русинович, котра разом з мамою та сестрою Серафимою заснувала бренд дизайнерського одягу «Роусін», нині активно популяризує рефлективний одяг. Простою мовою – це одяг, що відбиває світло і є незамінним в темну пору доби на дорозі. З 2015-го ми почали займатися непосередньо рефлективною одеждою для того, щоб обезопасити пішохода в темне время суток. У нас великий асортимент товарів, починаючи від бананок, закінчуючи пуховиками. Везде ми стараємося вставити хоча б небольшой кусочок рефлективної ткани для того, щоб чоловік навіть не задумувався, покупаючи наші речі, що йому потрібно подумати ще о безпеці своєї. Ми об этом вже позаботились. Мода повинна віддзеркалювати проблеми суспільства, переконані дівчата. Тож їхня ініціатива присвячена безпечному руху на дорогах та соціальний проєкт «Safe Fashion» без секунди життя знайшли підтримку Українського культурного фонду. Ми з командою, це моя сестра Серафима, яка є директором, і мама, яка модельєр нашого бренду, создали проєкт, який подали на конкурс грантов і отримали грант від Українського культурного фонду для створення рефлективних рюкзачків для міста Смілий перших-четвертих класів. Проєкт створений для того, щоб воспитувати в дітях з малого віку відповідальне відношення до своєї безпеки. І ми вважаємо, що таким образом, роздав дітям младшого віку рюкзачки, це охватить велику аудиторію і, скажімо так, воспитаємо в цілому місті сознательне відношення до безпеки, що це, в кінці кінців, мінімізує ДТП на дорогах при участі пішохода в темне время суток. Реалізовуючи проєкт «Safe Fashion», дівчата створили 3000 модних рюкзаків зі світловідбивачами. Нині їх вже роздали учням молодшої ланки в центральних школах Сміли. Ми вместе з мамою і з Серафімою розробляли і сам проєкт, і дизайн рюкзачків. Хотілося, щоб рюкзачки були яркі. Ми використовували кілька відтінків світоотражаючої ткані і 5 цвітів плащовки. В кожну школу їдуть різні рюкзачки для того, щоб діти по всьому місту немного відрічались. У рюкзачка є ще рефлективні вірьовочки ось тут, впереді. Ось, кстати, сам рюкзачок. Так, рюкзачок выглядит таким образом. Так, нічого не потеряла. Вот так. Это спортивный рюкзачок для формы и для внеклассных занятий. Вот эта часть рефлективная. И шнурочки, которые находятся впереди, тоже рефлективные. Здесь вот есть как раз ниточки рефлективные. Тут есть карманчик. Скажем так, чтобы детки, которые получают, могли написать свое имя и отличали свои рюкзачки, потому что каждый класс мы даем одинаковые рюкзачки, чтобы они не спорили и не дрались. Отдельно мальчикам одинаковые, отдельно девочкам. Так. И в каждом рюкзачке прилагается вкладыш с наклейками, которые можно сделать, наклеить на дневничок или там куда-нибудь еще, чтобы красиво было. И здесь есть QR-коды, по которым можно посмотреть о нашем проекте и посмотреть обучающий мультик, который мы создали специально для проекта. 29 вересня родина Русиновичів завітала з подарунками і в навчальні заклади, що розташовані в мікрорайонах Машзаводу, радіоприладного заводу та Богдана. Далі планують охопити і решту навчальних закладів міста. Елементи рефлективного одягу, особливо у молодших школярів, це надзвичайний атрибут і не данина моді. Це сучасна необхідність. Тож справа, яку роблять дівчата, надзвичайно корисна і цілком імовірно, що саме їхній витвір, подарований дитині, зможе в якусь мить вберегти дитяче життя. Безпека дитини – це є найважливіше, що може бути на сьогоднішній день. Тому, звісно, отримані подарунки, отримані рюкзаки, я думаю, це буде дуже приємно і для дітей, і для їхніх батьків, тому що дитина, перебуваючи на вулиці, перебуваючи на дорозі, має бути в безпеці. А рюкзак світловідбивний, він то захищає від різних перешкод та небезпек. Нині засновниці популярного бренду «Роусін» прагнуть створити цілий рух «Стріт Роусін», котрий розвиватиме культуру на дорозі та надалі популяризуватиме рефлективний одяг в Україні. Було б дуже здорово, щоб цей проєкт отримав великий оглас, так как в дальнейшем мы планируем обращаться еще за инвестированием подобных проектов для того, чтобы охватить максимально большую аудиторию и чтобы подарить счастье и безопасность гораздо большему кругу людей.